Сьогодні Оксана Лівач тренується в рідному залі. Два дні тому вона повернулася з Казахстану. Для України вона привезла першу ліцензію на Олімпійські ігри, які в 2020 році відбудуться в Токіо. Наразі, окрім Оксани, кваліфікацію на Олімпійські ігри здобули ще 6 борчинь у ваговій категорії до 50 кілограмів. Я була в шоці, такому, що вже це все закінчилось, вже от все. Все, що я скільки вложила праці, скільки терпіння, і от це вже нарешті момент. Він мій. Дуже сильно хвилювалася. Мені здається, так в мене найбільше були переживання за всю мою спортивну кар'єру. Тому що я розуміла, що я маю зробити, я маю виграти цей поєдинок, що би там мені не коштувало. І дотягнула так до того, що до останніх секунд так дали понервувати всім. Таким було 18 вересня для борчині. Це чемпіонат світу з вільної боротьби у місті Нур-Султані, що в Казахстані. В останньому поєдинку суперницею Оксани була борчиня з Німеччини. And your winner on mat C from Ukraine, Оксана Лівач. Був дуже напружений наш поєдинок. Буквально я виграла його на останніх 15 секундах. Зараз у нас відпочинок, звісно. Відпочинемо трішки і будемо вже складати план на цілий рік. Вже до Олімпійських ігор залишився рік. І будемо чіткий план, на які змагання потрібно їхати, де більше навантаження дати на фізичну підготовку. Майже 4 роки Оксану Лівач тренує Андрій Стадник. Коли дізнався, що дівчина отримала ліцензію на Олімпійські ігри, розповідає, не здивувався. Вона зробила все для того, щоб цілий рік не ходити, не готуватись, не труситися, щоб взяти ту ліцензію на Олімпійські ігри. Вона діюча чемпіонка Європи, віце-чемпіонка Європейських ігор, чемпіонка Європи до 23 років. В тому році вона зайняла призове місце, бронзову медаль на чемпіонаті світу. Два тижні Оксана Лівач відпочиватиме, а далі розпочне готуватись до Олімпійських ігор 2020. Лілія Гончарук, Роман Гуть. Новини на Суспільному. Львів.